у підсиленому складі та з новими амбіціями. Черкаський Дніпро продемонстрував готовність до старту сезону. Напередодні першої гри команда провела відкрите тренування у новому складі. На ньому розкрила всі карти. Своїми новачками та планами на сезон футболісти хвалилися перед нашою Вікторією Хамазою. Не забувайте, не включаємося, і бігами не включаємося. Максимальна концентрація та командна робота. На полі – оновлений склад Черкаського Дніпра. Після кількамісячної перерви до місцевого стадіону нарешті повертається великий футбол. Позаду у Дніпря низка контрольних матчів. Серед тренувальних суперників навіть команди прем'єр-ліги. Налаштування футболістів максимальне. Перемога у кожному матчі. Завдання максимальне нам ставить сюди. Як ви бачите, в цьому році не вийшли в прем'єр-лігу, хоча б були великі шанси, як би виконали задачу. Ну, ее никто не отменял. Будем как бы пытаться еще раз это доказать, что это было не просто так. На підготовку до нового сезону у Черкаського Дніпра було усього 2 місяці. Втім, тренерський штаб встиг підсилити команду одразу 6 елітними новачками. Серед них зірковий нападник та вихованець черкаського футболу Олександр Ковпак. На рідний стадіон футболіст повертається з прем'єр-ліги. Саме там він відіграв більшу частину кар'єри. Емоцій від повернення додому не приховує. Конечно, переполняют эмоции, потому что, находясь дома, как говорится, нужно с двойным каким-то усилием работать. И тем более, то, где я вырос, нужно, как говорится, не упасть лицом в грязь. Конкуренція у цьому чемпіонаті буде висока, констатують спортсмени. Адже цьогоріч у першій лізі гратимуть відразу 18 команд. Щонайменше 5 з них мають чемпіонські амбіції. З огляду на це, про завдання головний тренер команди говорить обережно. Задача у нас одна – виходити, грати, виігрувати, привлекати болельщика на стадіон. Ну і, звісно ж, зіграти не хуже, ніж в минулому році. Стартує новий сезон вже цієї неділі. На рідному полі Черкаський Дніпро прийматиме дебютанта змагань футбольний клуб «Колос» із Ковалівки. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, Віка Спорт.